Генеральний прокурор України заявив про необхідність проведення демократичних виборів, на результат яких не зможуть вплинути зовнішні сили та спроби порушення українського законодавства. Напередодні про це говорили і в Харківській області. Детальніше розкаже Анна Почапська. Генеральний прокурор Юрій Луценко порівняв сьогоднішні часи незалежної України з викликами столітньої давнини, коли герої Крут, молоді патріоти, повстали на захист незалежної України. Сьогодні нашій державі також доводиться відвоювати свою незалежність. Президентські вибори як черговий виклик на єдність нації, впевнений генеральний прокурор. Україна має право вільних демократичних виборів, де закон один для всіх і кожен член будь-якої команди, хто спробує отримати перемогу в незаконний спосіб, буде відповідати відразу після скоєння злочину. Днями на нараді силових структур, що проводилося у Харківській області, губернатор Харківщини повідомила, що в регіоні відбудуться чесні та демократичні вибори, а всі спроби фальсифікації виборів будуть припинені. Можу сказати, що в Харківській області ми не допустимо жодної фальсифікації. Я знаю чітку позицію Генеральної прокуратури про прозорі та чесні вибори. І знаю позицію Служби безпеки про те, що вибори – це не просто волевиявлення народу, це питання національної безпеки. Тому з нашого боку повна підтримка, і я сподіваюся на вашу, ще раз повторю, а не повторюся, на вашу жорстку професійну реакцію, але в рамках законодавства України. Юлія Світлична висловила свою особисту думку, що всі дії, як у передвиборчий час, так і в день волевиявлення українців, повинні проходити в рамках закону. Закон один для всіх. Всі рівні перед законом, усі кандидати, всі повинні мати однакові умови роботи. А вибір повинні робити саме українці, а не якісь там темні технології. Прокуратура, Служба безпеки, Національна поліція вже зараз працюють щодо виявлення та припинення фактів порушення закону про вибори. З боку штабів кандидатів, запевнив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він відзначив і рішучість губернатора Харківщини у цьому питанні. Я би був дуже доволен, якщо б в кожній області України було столь чітке, ясне розуміння своїх задач. Я не хочу, щоб Харків був полігоном для схематозників і різних маніпуляцій. З перших же днів ми без всяких поблажок будемо дуже жорстко пресікати кожен рівень порушень, які є. Правоохоронні органи повинні забезпечити збереження прав всіх кандидатів та самих виборців. Тому керівництво регіону разом з правоохоронними органами звернулися до громадськості та активістів з проханням повідомляти про відомі факти порушення закону щодо майбутніх виборів. Анна Почапська, вечірні новини.